У нас настільки слабка взагалі країна да, в своєму управлінні, що ну, толпа в 20 тисяч людей, я переконаний, просто знесе цю владу без проблем. Тобто Ой. 20 тисяч людей. Тобто у мене от, просте даже питання, воно дуже смішне до Зеленського. А де ж твоє перше місце в рейтингах? Де всі ці люди? Да? Тобто, де всі ці люди? Я колись розказував йому, до речі, ну, у нас була розмова, я розказував що таке влада. Я йому розказував, що влада є Вердагана. От у Вердагана є влада, тому що коли армія вийшла, забрала в нього владу. За нього вийшла його реальна влада. Да? Вийшли реальні люди, які оточили танки, які там почали блокувати солдат. І оце влада, да? не кабінет, там, не, не дев'ятка і не десятка ці старі телефони, непонятно зачем. Тобто це не влада. Влада це от коли за тебе реально виходять боротися люди. Оце вищої влади, ніж це, просто немає.